витископ. Как сейчас себя ведет Force India, что Виджей Малья думает попросить там просить денег у Берни Эклстоуна. Вот слава богу, что хоть кейтерам этого не делает. Потому что, ну, это бы было, на самом деле, это выглядит очень глупо. У вас нет денег содержать команду, ну, значит, не приходите. Заканчивайте чемпионат и все, в следующем году не выходите на старт. Понятное дело, что можно сколько угодно говорить о том, что чемпионат потеряет зрелищность, да, если будет там, возможно, меньше команд, но больше машин, я имею в виду по три болида. Но в целом, и ладно, там, бог с ним, у Кейтерама нету денег, можно просто молча, да, свернуть команду, прекратить выступать. Но нет, они вот эти вот попытки зацепиться хотя бы за что-то, да, краудфандинг, там, сбор денег на то, чтобы поехать последнюю гонку. Один вопрос, зачем? Я знаю навіщо. Вони завдяки краудфандингу розпродали весь хлам, який у них залишився на базі. Прийшла адміністрація і вирішила оцінити, що у них є. У них є кілька шасі, у них формально є ліцензія на участь в чемпіонаті, у них є якісь контракти із постачальниками, плюс у них є безліч атрибутики всього старого хламу, який залишився на базі в різних коробках. Вони вирішили розпродати спідні, шоломи, перчатки гонщиків, Ярна Трулі, Віталія Петрова, Хейкі Кавалайнена. Все це взяли, вболівальники викупили величезну частину. Але вони розпродали все, що можна, що вони збиралися продавати за вироком суду, враховуючи, що команда, по суті, була банкрутом оголошена. Отже, гроші якісь виручили. Куди вони підуть, питання. Команда кейтерам, я не знаю, чесно, за... Вот, начиная с 2010 года в чемпионате, она мне не запомнилась абсолютно ничем, и над ней только смеялись. Вот, если команда, даже Маруся, при гораздо меньшем бюджете, и то периодами где-то на что-то могла претендовать, и все-таки хоть какие-то очки, но она заработала. Особливо минулий рік був яскравим, враховуючи, що в Марусі був дуже слабкий мотор Косворт. А у Кейтерам вже був мотор Рено, і Кейтерам програвав Марусі. Приклад команди Red Bull, я думаю, треба ставити усім початковим командам. Тому що, так, Дітріх Матішес прийшов і вклав гроші в команду на початку, але за останній рік він вкладав 20 чи 30, до 20 мільйонів. Це компанія його вкладала. Решту грошей або це призові, або це гроші від спонсорів. Ось вам бізнес-модель. Треба приходити і робити бізнес, а не чекати подачок від Берні і сподіватися, що Берні дасть гроші, яких вистачить просто брати участь в чемпіонаті. А усе інше це можна вже знімати кеш із рента-драйверів і усього іншого. І це вже наука Маніше Кальтенборн і усім іншим, які Маніша взагалі перетворила команду Заубер, колись дуже шановану, на команду, яка зараз відверто просить максимальну суму грошей від гонщика для того, щоб просто взяти участь в чемпіонаті. Плюс вибиває гроші у Берні, щоб він всі ці витрати на себе покривав. Маючи таку базу, яка є в Заубер, можна було трішки пояса підтягнути і спробувати переформатувати команду. Заубер теж виглядить повним посмішищем, на самом деле, при всій цій ситуації. Це ситуація з контрактами. 5 претендентов, никто, причем каждый из них не знает вообще, что его ожидает в следующем году. Это выглядит довольно смешно. Еще несколько лет назад, вспоминая команду Заубер, которая всегда удивляла, потрясающе работала с резиной. То есть, да, это команда, которая при очень небольших бюджетах умела добиваться того, чего периодами не мог добиваться даже тот же Red Bull, да, в плане работы с резиной. Когда ей руководил еще Петер Заубер. И тут приходит Маниша и буквально за 2 года сводит команду, ну, откровенно говоря, к дну. Я думаю, что если бы не наработки там прошлых лет, более-менее неплохого болида и еще какого-то, не знаю, инженерного состава довольно качественного в команде, Заубер сейчас бы однозначно составлял бы компанию и Кейтерам, и Марусе. Витископ. Спортивне відео.